31 березня учні 11 класів складатимуть другий іспит у рамках пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Найбільше випускників зареєструвалося на тестові іспити з історії України, математики та англійської мови. Цього року тестування з англійської мови вперше ускладниться аудіюванням, розумінням мови на слух. Учасники почують кілька аудіозаписів та відповідатимуть на питання за прослуханим. Це нововведення додає клопоту і організаторам. Отже, аби уникнути технічних проблем, перед іспитами у школах активно тестують обладнання. У школі номер 9 з поглибленим вивченням української та англійської мов це зробили на очах у знімальної групи 9 каналу. And we love it. As we don't plan our future for more than a month, that's really hard to say. What is the biggest change in your life since you both made the decision to travel? Це дуже важливо впровадити аудіювання в процедуру зовнішнього незалежного оцінювання, тому що діти повинні вміти не тільки говорити, писати, але й розуміти іншу мову, розуміти іноземця, розуміти та сприймати на слух цю мову і, звичайно, відповідати, реагувати.